Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми їздили на птахофабрику і купили 10 бройлерів. 5 штук ми вже розібрали, справилися з ними і залишилося ще 5. Ми кожний рік тримали самі бройлери, але в цьому році нам було не до того. І ми вирішили так. Ціна живої ваги 50 гривень за кілограм. 10 курей нам вийшло майже 2000 гривень. Але я думаю, що якщо розібрати все це, зважити вже в розібраному вигляді, то, звичайно, вигода буде з цього, так як зараз все дороге, особливо корма. Я вже справилася, ось так я обробила, розділила на такі шматочки, так мені зручніше і так більше влізе в морозилку. Ось такі стегенця такі дебелі, але ще я їх розділю, гомілку відріжу. Тушки такі гарненькі. Я вже одну тушку переділила, ось така ось половинка, а інша половинка вже в духовці. Буде в нас вечеря. Це от грудка, філе, таке гарне теж. Зараз все це розкладу по пакетам і в морозилку. Крила я пообрізала теж. А це каркаси. Будемо варити суп, там ще м'яска так добре залишилося, буде що. І шиї. Шиї теж такі гарні в них, є м'ясо на них. Будемо варити бульйони на супи та борщі. Я все це зважила, вийшло 30 кілограмів, майже там 30, там 29 з копійками. І якщо порахувати, в нас тушку в магазині продають 100 гривень кілограм. Ми, звичайно, попрацювали і попатрали, і розібрали, але ми зекономили 1000 гривень на тому, що купили живою вагою. Це в нашому районі сама найкраща, найдешевша ціна, коли купляти бройлер живою вагою. Так я й бачила об'яви і по 65 гривень за кілограм, і трошки вище. Так що, якщо будуть ще продавати так, по такій ціні, ми поїдемо через декілька місяців ще. На цьому буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Дякую вам за увагу. До побачення!